Змагання знавців Святого Письма розпочинається з молитви, а продовжується вітанням від першого президента. У Леоніда Кравчука з Біблією пов'язані особливі спогади дитинства. Мій дід, він був дуже віруючою людиною, і в нього було дві книжки – Біблія і Кобзар. І в нього вже наприкінці його постарів, і очі були вже не такі, як в молодості, і він не міг читати. І він просив мене читати. Учасники Олімпіади, готуючись, також, звісно, читали Біблію. Адже серед завдань – тест на знання Святого Письма. А крім того, наймолодші розповідають біблійні історії, вірші та пісні. Старші готують есе. Писала різні тексти, читала різні книжки, знаходила якісь різні завдання, щоб було цікаво виконувати їх. Захар Ковальчук – учень другого класу, Біблію вивчає третій рік. Мама і вчителька в одній особі переконана – дитині це лише на користь. Я думаю, що дитина зростає духовно і робить її добрішою до всіх оточуючих. Окрім конкурсних завдань, у програмі Олімпіади – майстер-класи від педагогів та митців. Духовне – це первинне, а все матеріальне – це вторинне. І може б, якщо б ми пішли цим шляхом, може б інша була б сьогодні Україна. Держава Олімпіаду не фінансує. Всі призи від меценатів. Переважно це книги. Вікові рамки учасників – від дошкільнят до студентів. Організатори впевнені, чим раніше дитина почне засвоювати духовно-моральні цінності християнства, тим легше їй буде у подальшому житті. Основи християнської етики, християнської моралі – вони саме зосереджені в Біблії. Вони є основою життя будь-якої, особливо молодої людини, яка завершує школу, яка навчається в школі, постійно спілкується зі своїми ровесниками, своїми батьками. Чим ближче людина до Бога, тим вона тим життя є більш приємне і радісне. Віталій Голубів, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.